сьогодні проводжаємо останню дорогу нашого побратима, нашого брата Ільнура Хасанова. Приїхав з далекої, а одночасно і з близької землі Азербайджану з тим, щоб допомогти нам, українцям, вибороти нашу свободу, і не тільки нас. Тому що зараз на українській землі вирішується доля не тільки України і українців. Вирішується доля всієї Європи, Кавказу, Азії і всього світу. Слава Ільнуру Хасанову! Слава всім воїнам, які полягли на полях битв за свою державу, за свої ідеї славні, за свою націю. Дружба!